Вітаю в ефірі програма «Екофактор». Дуже багато здивованих поглядів місцевих мешканців у бік річки Дніпро. Місцеві ютубери просто засипають інтернет своїми відосами про обміління русла, і у людей, звичайно, піднімається рівень тривожності. Він і так у нас зависокий, тому треба навчитись відокремлювати неважливе і знаходити вірні відповіді на всі питання. У цьому випуску «Екофактору» ми поспілкуємося з фахівцями у галузі екології з метою розібратися у питанні наслідків обміління ріки Дніпро. Проведемо аналіз головних за центральною водною артерією у всі часи після відбудування 6 гідроелектростанцій і про самий важкий період руйнівне втручання війни у наше штучне природне довкілля. Почуємо від фахівців інформацію стосовно стану водяного басейну та біоресурсів зараз. Про ймовірний прогноз на майбутнє також отримуємо інформацію стосовно якості дніпрової води, що досліджується фахівцями Запорізького обласного центру контролю та профілактики захворювань. Дніпро – типова равнинна річка з повільною, спокійною течією. Дослідження науковців показують, що з'явилася вона близько 5-6 мільйонів років тому, у берегівський час після трансгресії палеоген-неогенового моря. Свій початок Дніпро бере з болота Ксенінський мох, що на Валдайській височині в Смоленській області. Водойма має звисте річище, утворює рукави, має багато перекатів, островів, протоків, мілин. Основний її шлях пролягає по території України, десь 55%. Загальна довжина річки Дніпро на сьогоднішній день складає 2201 кілометр, що дещо менше, ніж до побудови каскаду водосховищ, які випрямили її русло. Легендарна річка, оспівана багатьма українськими поетами, міцно увійшла в древній і сучасний фольклор. Існує кілька версій походження назви. Основною вважається теорія про іранські коріння, де Дніпро означає глибоку річку. Однак різні народи пропонували свої найменування. Так Геродот ще в 5 столітті до нашої ери говорив про Борисфен, що означає річка з півночі. Трохи пізніше в римських джерелах Дніпро називається Даннаприс, а слов'яни Київської Русі прозвали водну артерію Славутичем. Вже в 4-3 тисячолітті до нашої ери тут жили слов'янські племена – Радимичів, Кривичів, Дриговичів. Пізніше по річці пролягав відомий торговий шлях з варяху греки, що пов'язував Балтійське і Чорне море. Незважаючи на те, що функція Дніпра як торгового транспортного маршруту періодично слабшала через набіги кочівників, він завжди грав важливу роль в господарстві і культурі народів. Саме береги річок завжди були важливі для існування людства. Є вода – є життя. Зводилися міста, села, поселення. Будь-яка річка, вона не існує вічно. Наприклад, наша річка Дніпро – це досить молода річка, яка виникла після льодокового періоду. Тобто це річка рівнинного типу, яка мала піщано-галькове дно, стрімку течію, розвивалася навесні, потім вода поступово сходила, і в даний час її місцями можна було навіть перейти просто пішки. І варто значити, що будь-яка річка, вона не має на своїй протяжності постійного русла. Русла також вони поступово змінюються. От, наприклад, тут, де старе русло, береги вони скальні, звісно, там змінитися дуже важко. Але там, де береги з ґрунту, річка поступово замулюється, змінює своє русло, змінює течію, ці ділянки замулюються, і там вже суша, а річка собі пробиває нові шляхи для того, щоб надалі вода поступала до моря. В записках російсько-турецької війни можна знайти такі спогади щодо річки Дніпро. Тоді, звісно, ніяких гребель по всьому каскаду Дніпра не було, тобто було природнє русло, але солдати залишили записи, що вода в річці досить була поганою на смак, тому що через свою течію вона несла з собою багато мулу. І через це, звісно, вода була каламутною, і в неї було багато домішок органіки та піску. Тому пити воду з Дніпра, звісно, можна було. Але, звісно, вона дуже за своїми смаковими якостями поступалася в колодязній воді. Звичайно, час спливав. У минулому столітті відбулися грандіозні зміни. СРСР спланував та побудував на Дніпрі каскад гідроелектростанцій з 6 водосховищами. Безумовно, штучно створений вплив на течію ріки змінював кількість і якість води у руслі. Того часу за цим слідкували. Регулювали скиди води, чистили дно земснарядами, регулярно зариблювали сортами, що знищують водяну рослинність. Робили все, щоб зберегти відносно сталий біоценоз.
Біоценоз – сукупність рослин, тварин і мікроорганізмів, що населяють окрему ділянку суші або водоймища і визначаються певними взаємозв'язками як між собою, так і з абіотичними чинниками середовища. Згодом Україна стала самостійною і почалися політичні чвари. До екології діла не було. Гроші дозволяли неконтрольовані скиди хімікатів, брудної води у річку. Кількість зариблення була вже недостатня. Скиди води поступово стали нерегульованими. Догляд за станом річки Дніпро згодом зійшов на нівець. Більшість науковців, екологів вважає, що якби річка мала течію, то вода могла би достатньо насичуватися киснем і була би більш стійкою до зовнішнього забруднення від людей. Стояча вода не збагачується киснем, у неї немає потенціалу водоочищення. Зменшення стоку призводить до того, що зменшується і можливість розбавити у воді забруднені стоки, які, починаючи від Києва до низів Дніпра, скидають міста. І дамби заважають самоочищенню річки. Екологи скаржаться, в річці почали з'являтися забруднювачі, до яких системи водоочищення не адаптовані. Їхній вплив на здоров'я людини невідомий. Наріжний камінь глобальної екокатастрофи Дніпра – каскад зведених на річці дамб і водосховищ. Сукупність факторів – глобальне потепління. Зменшення водостоку в річку призводять до того, що Дніпро техногенно деформований. У теперішніх умовах під час змін клімату ми не маємо суттєвих змін в кількості атмосферних опадів. Вони є головним джерелом води у річці. Стік Дніпра різко падає. Це показано зміною режиму опадів. Якщо раніше ми мали взимку снігове покриття, яке давало би навесні весняну повінь, то зараз цього покриття немає. Востаннє вчені фіксували адекватне насичення всіх водних артерій у 2013 році. 20-й рік був у цьому сенсі гіршим за всю історію спостережень. Саме того року наша знімальна група супроводжувала патруль рибінспекції по Дніпру і затоках. Щоб ви розуміли, на сьогоднішній день 1.20 м води не вистачає. Два роки назад. Вода була там. Так это еще благо, что... Так а причина в чем? Зимы нет. Все це було до війни. Ще були затоки, русло виглядало нібито непогано. У 2023 році була зруйнована гребля Каховської ГЕС, що спричинило екологічну катастрофу на акваторії Каховського водосховища. Через різкий скид води відбулося осушення і надалі вже, тобто осушені ділянки, вони на сьогодні заростають. І, звісно, через зменшення середовища існування водні біоресурси також частково скорочують свою чисельність, певні види, такі як карасріблястий, а інші види навпаки нарощують. Тому що екосистема від водно-болотної перетворилася більше на річкову. Але так чи інакше вона не є чисто річковою або водно-болотною. Тому що, в першу чергу, увесь Дніпро на всій території України він зарегульований. Тобто в нас існує каскад водосховища. Каховське водосховище в минулому – це було останнє водосховище по всій течії Дніпра. І надалі Дніпро вже впадав у воду. Таким чином, поки вода дійде до Каховського водосховища, вона зупиняється в всіх інших водосховищах вище за течією. Що це означає для нас, запоріжців, тих людей, які мешкають на узбережжі Каховського водосховища, а сьогодні на узбережжі того, що залишилося? В першу чергу, варто зазначити, що річка Дніпро, вона завжди отримує воду через сніг або дощ. Тобто в неї підпитка снігодощова. Це залежить, в першу чергу, ви бачите, навесні високий рівень води, влітку найнижчий і далі вже від періоду року. Останні роки вони були малосніжними, тобто зими були теплими і, звісно, снігу мало. Також ви бачите, що цього року рік доволі маловодний і тому, звісно, дощів дуже мало. Тобто мало води, мало опадів, мало снігу, низький рівень води у водосховищі. Це в першу чергу. По-друге, основним фактором, який впливає на стрімке зниження рівня води, це відсутність Каховської ГЕС. Тобто вода йде, власне кажучи, як через трубу. Просто виходить. Для того, щоб наповнити Каховське водосховище до необхідних відмиток, звісно, треба осушити всі водосховища, які знаходяться вверх по каскаду. Що призведе ще до більшої екологічної катастрофи. Що зробити, звісно, неможливо.
Ми ходили вздовж сучасних берегів і спогади просто накатувалися. Важко без емоцій бачити ту землю, що була раніше дном. Наразі ми з вами знаходимося на узбережжі Каховського водосховища, а саме в затоці поблизу Запорізького рибоохоронного патруля, звідки виходили на оперативну роботу державні інспектори. І ми з вами їздили. Так, і як ви бачите сьогодні, затока повністю осушена, он знаходиться ВРБшка, яка також раніше проходила саме цією ділянкою. Тобто ви бачите від затоки, яка зараз посуха, і саме вже до руслової ділянки Каховського водосховища. Наразі, як ви бачите, все поросло лише рослинністю, особливо, що, можна сказати, приємно, всупереч багатьом негативним прогнозам, виросло дуже багато верби. Тобто це традиційний, скажімо так, традиційна рослина саме для нашого регіону і для узбережжя Каховського водосховища. Своїм корінням вона утримує ґрунт, це по першу чергу, фільтрує його, а по другу чергу, скажімо так, фільтрує опади, які вже, ну, тобто дощова вода, яка вже потрапляє в водойму, вона фільтрується саме через коріння і потрапляє в подальшому вже до Каховського водосховища. Тобто очищує воду. Зараз серед рибалок поширюються чутки, що риби у Дніпрі вдосталь. Добре це? Чи навпаки? Саме за цим питанням ми звернулися до викладача кафедри біології лісу, мисливствознавства та іхтіології ЗНУ. Залишилось угруповання риб у акваторії, яка зараз відповідає русловій ділянці ріки Дніпро. На жаль, ми обмежені в інструментах та методах дослідження на даний час. Є об'єктивні причини, це бойові дії, які зараз поряд. І ми не можемо провести комплексні дослідження, зокрема науково-дослідні лови, для того, щоб дослідити склад та структуру іхтіофауни, яка зараз формується на даний час нижче Дніпровської ГЕС. Але є певні інструменти, які ми вже зараз задіємо. Зокрема, чи не єдиним способом з'ясувати видовий склад та стан, біологічний стан риб, є дослідження любительських уловів. В уловах рибалок-любителів є подекуди, навіть з перевищенням добової норми 3 кілограми, тобто і до 5 вище кілограм спостерігається. Але знов-таки, що стосується видового складу, то це переважно карась, хоча є і інші види. Ну, тобто певне біорізноманіття також має місце. Останнім часом є знахідки тих самих осетрових видів риб, у верхній частині Каховського водосховища, в браконьєрських уловах, і навіть певні фахівці висловлюють думку, що ці осетрові риби прийшли, попіднялись до Дніпровської ГЕС. Так, як воно було з нижнього Дніпра. Да. Хоча на 100% ми стверджувати це не можемо. Зараз ми досліджуємо це питання, адже і до руйнування Каховського водосховища осетрові спостерігалися в Каховському водосховищі. Почнемо з того, що на його березі функціонували декілька спеціалізованих осетрових рибних господарств і в Васильівці, і в місті Енергодар, звідки осетри, зокрема стерлядь і російський осетр, потрапляли до Каховського водосховища. Все ж таки риба – продукт виживання у минулому. Що ж прогнозується на майбутнє? По-перше, змінюється екосистема. Озерна екосистема трансформується зворотньо у річкову. Ми спостерігаємо зменшення, критичне зменшення площ і мілководь. По-друге, що треба відмітити, це нестабільний рівневий режим. Ми спостерігаємо, що навесні трошки дали зверху води по каскаду, рівень повисився, сформувались певні
ділянки мілководь, затопленої рослинності, де риба мала можливість віднереститись. Але все це відбувалось на фоні постійних коливань рівня води. По-перше, коли вода прибуває, то кладки і криб опиняються на глибині, замулюються, що ускладнює їх розвиток і навіть призводить до загибелі. По-друге, це інша вже ситуація, коли осушуються ці ділянки і теж спостерігається загибель ікри. За думкою науковців, прийшов час ретельного контролю за нашим живим багатством. Але виникають проблеми, так би мовити, зверху, що можуть заважати науковій плідній праці. Повертаючись до наукової діяльності, хочу також відмітити, що окрім об'єктивних причин військових дій, є також певні організаційні фактори, які на даний час дещо ускладнюють дослідження іхтіофауни на водоймах України. Зокрема, цього року Державним агентством розвитку меліорації рибного господарства та продовольчих програм був презентований проєкт закону щодо забезпечення наукових досліджень в рибній галузі. Багато положень цього закону напряму протирічать ряду з існуючих законодавчих актів. Більше 50 науковців, докторів наук, у тому числі докторів наук, академіків, як отраслівих, так і Національної академії наук, звернулися до Кабінету міністрів, Міністерства освіти і науки України та інших установ. Ми вважаємо, що проєкт як окремий не потрібен на даний момент. Якщо є необхідність, а вона дійсно є, упорядкувати, якось оптимізувати наукові дослідження на водоймах України. Спрощувати. Да, то навпаки, спрощувати. І це можна реалізувати. Для цього не потрібно приймати окремий законопроект, тим паче галузевий. Він достатньо внести відповідні зміни до вже чинних законодавчих актів, зокрема, закону про рибне господарство та рибальство та інші законодавчі акти, що буде більш раціонально, на нашу думку. Є надія, що голоси цих науковців будуть прийняті до уваги, бо важливо саме зараз відстоювати прості, але важливі кроки на порятунок довкілля. Ще одне важливе питання, що стосується нас, звичайних людей, котрі бажають хоч трошки відпочити на лоні природи, посидіти на березі Дніпра, навіть пірнути в воду під час спеки. У Запоріжжі працюють науковці і фахівці у галузі дослідження води у річці, і треба обов'язково дотримуватися їх слушних порад задля збереження власного здоров'я. Моніторинг за річкою Дніпро наш центр здійснює багато років. За мікробіологічними, санітарно-хімічними, вірусологічними, токсикологічними і радіологічними показниками. Моніторинг показує, що приблизно з 2022 року стан як за мікробіологічними, так і санітарно-хімічними показниками, стан річки Дніпро різко погіршився. І погіршився досить суттєво. На цей час, за перше півріччя 2024 року, близько 100% всіх наших проб, а за це півріччя ми взяли 155 проб, 100% проб за санітарно-хімічними показниками з відхиленням від санітарних норм, а за мікробіологічними більше 50% з відхиленням. За санітарно-хімічними показниками це зважені речовини, біохімічне споживання кисню, забарвленість. За мікробіологічними показниками це лактозопозитивна кишкова паличка і наявність у дніпровській воді. Відбулося це близько 2022 року через зміни гідрологічного стану самої річки. Це і Каховська ГЕС, і та повінь, яка була 2022 року. Це зовсім змінило дніпровську воду. Вода стала насиченою так званими гуміновими
речовинами, і це дало такі підґрунтя для розвинення мікрофлори в річці. Ну і не будемо забувати про цвітіння води, яке десь близько з 16-го року у нас весь сезон ми спостерігаємо цвітіння води. Кіське обміління в нижньому б'єфі теж підняло всякий бруд, який був на дні Дніпра, і це теж досить суттєво впливає на стан води річки Дніпро. Ця інформація надається саме для того, щоб ми виконували всі застереження фахівців задля власної безпеки. Ми ж не бажаємо стати клієнтами лікарень. Заборона купання у нас відбулася з початком воєнних дій. Купатися в Дніпрі заборонено офіційно. Але якби цієї заборони не було, то ми би виступили ініціаторами цієї заборони з причини забруднення води річки Дніпро. На цей час вода ні по санітарно-хімічним, ні по мікробіологічним показникам не відповідає нормативам. Тим не менше, люди купаються, і ми продовжуємо в місцях цього водокористування відбір проб, і ці проби показують, що вода дуже погана. Тому наша пряма рекомендація – не купатися в річці Дніпро, тим більше не пити з нею воду. Це вже зовсім погано, тому що в воді можуть бути збудники якихось інфекційних захворювань. Ще хочеться зазначити, за словами науковців, у Дніпрі, звідки виконується забор води на питну, змінився хімічний склад під час війни, тому й воду рекомендують вживати тільки очищену. У випуску «Екофактору» ми розповідали, що вода – це основна складова нашого життя. Але є ще наша пам'ять про те, що ми народилися тут, звикли до існування річки Дніпро у тому стані, як пам'ятаємо з дитинства. Вчили про його могутність вірші, прийшла війна і все зруйнувала. Людям важко прийняти це. До вашої уваги питання, що хвилює кожного з нас. Як вирішиться проблема цієї катастрофи? Багато ютуберів пишуть, що от все так плохо, все так погано, і від кого залежить, щоб наше Дніпро стало таким, як було. І треба це робити чи ні? І буде це робити це чи ні? Скажімо так. Відповідь ютуберам, давайте. Відповідь ютуберам, по-перше, рішення повинно бути прийнято комплексне, на основі всіх, скажімо так, видів людської діяльності. Тому що Дніпро для нас, в першу чергу, це річка. Економічний фактор попереду. Ну, всього, скажімо, да? Так, ідея, чому тут необхідно підходити комплексно? Тому що на рівні з екологією, наприклад, яка, звісно, враховується при господарській діяльності в одну із перших черг, в нас є рибне господарство, енергетика, водний транспорт. У нас ключовий момент – це зрошення, тому що за відсутності зрошення, звісно, ціни на продукти харчування підуть дуже уверх. І це лише декілька, скажімо так, ми перелічили видів, які сьогодні використовуються для річки Дніпро. Але ж, в першу чергу, варто зазначити, що сьогоднішні всі наші водогони, воду, яке приймає Запоріжжя, всі населені пункти на узбережжі, вони, звісно, запитуються від Каховського водосховища. Іншого джерела водопостачання в нас просто не існує. І, звісно, що всі труби, вони будувалися з урахуванням рівневого режиму тодішнього Каховського водосховища. І якщо ми хочемо, наприклад, повністю зберегти, або, власне кажучи, буде правильно сказати, відновити екосистему Дніпра, яким він існував понад 100 років тому, для цього недостатньо, наприклад, того, що у нас зараз відсутнє Каховське водосховище. Необхідно тоді відновлювати водотік і, скажімо так, тоді необхідно, щоб припинили існування весь каскад дніпровських водосховищ, що, звісно, в умовах сьогодення, ти можемо сказати, що і на найближчі 100 і 200 років це неможливо. Тому що все ж таки це гідроенергетика, це водопостачання. І, власне кажучи, переносити міста з узбережжя на сьогоднішній день технічних рішень таких, які б були виконуваними, мабуть, їх навіть і не існує.
Як буде відновлюватись, чи буде відновлюватись Каховське водосховище? Потрібно приймати дуже виважене спільне рішення з фахівців з різних галузей, тому що від цього залежить не тільки добробут, скажімо, річки Дніпро, а й добробут всіх мешканців, тому що ми сьогодні і п'ємо звідси воду, і отримуємо енергетику, яка підтримує в пікові режими. І також наразі для цих цієї мети Дніпро не використовується. Це також найбільш дешева транспортна мережа, тому що судноплавство за допомогою судноплавства це найбільш дешево доставити будь-які вантажі в інші, ну, будь-яку, скажімо так, ділянку. До цього це працювало. Ну, скажімо так, до цього працювало судноплавство, лише знову починало реанімуватися. Як вам відомо, Запоріжсталь вже возили прокат також суднами, а до цього вони возили прокат за допомогою залізної дороги, що значно дорожче. Щоб зменшити витрати, почало розвиватися судноплавство. Потроху, звісно, не в тих обсягах, які існували до цього, але цей процес вже починався, скажімо так, зійшов з мертвої точки. По-друге, щодо відновлення, наприклад, Каховського водосховища, або залишити річку, як вона є. В першу чергу, знову ж таки, повертаюся до того, що водотік природній, він так чи інакше вже порушений, тому що існує каскад гребель. І природнього, що тут будуть осетри, скажімо так, притаманні для минулого річки види риб, цього, звісно, не відбудеться. Це в першу чергу, що варто зазначити, тому що провести дуже масштабну роботу з розчищення – це, скажімо так, неможливо навіть з бюджетом дуже розвинених країн. Це колосальна робота. По-друге, якщо відновлювати водосховище, необхідно, в першу чергу, звісно, вибухонебезпечні предмети придбати. По-друге, якщо його затоплювати або до попередніх відміток, або дещо до зменшених, тобто, тому що думки існують різні. Необхідно здійснити викис вищої водної рослинності, тому що якщо вона залиться водою, звісно, вона розпочне перегнивати, і це, скажімо так, негативне явище триватиме близько 5 років і негативно, звісно, вплине на якість води. На якість води для нас, для споживачів, а в першу чергу вплине на існування водних гідробіонтів. Як результат, закон природи. Природа сама знає як. Будемо на це мати надію. Ну, скажімо так, людина на сьогоднішній день як основний панівний вид, вона настільки втрутилася во всі екологічні процеси, що вона сьогодні є ключовим чинником, яка вирішує, яким чином буде, скажімо так, середовище. І все ж таки для нас з вами, я думаю, принаймні для 99% людей важливіше, як почуватимося подібні нам люди, наші діти, наші батьки. І навіть якщо для цього доведеться, скажімо так, поступитися, скажімо так, умовами існування для інших видів тварин та рослин. І все одно ми маємо надію на краще і будемо чекати на перемогу, а потім на вирішення цих питань. Все добре, до побачення. До побачення.